Далі 30 тисяч гривень за виконання завдань, 100 тисяч за участь у боях на передовій. Від сьогодні військовослужбовці, які захищають нашу країну, отримуватимуть додаткові виплати. Хто і скільки? Про це зараз будемо говорити з юристкою громадської організації «Юридична сотня» Аллою Білошенко. Вибачаюсь одразу за наголос. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Аллу, вітаю. Вітаю, добрий вітаю. День. Правильно наголос зробив в прізвищі? Білошенко. Білошенко, але... перепрошую. Це вже третя година від шостої ранку. Від сьогодні повністю набув чинності закон 9342. Рада його ухвалила місяць тому. І відомо, що найсуттєвіші зміни – це повернення доплат військовослужбовцям. Там чимало цифр. Кого в першу чергу торкнуться нововведення? Так, в першу чергу, коли ми кажемо про повернення доплат військовослужбовцям, треба відразу уточнити, що з січня в нас набули зміни, коли ми отримуємо 100 тисяч, 50 тисяч і 30 тисяч саме на підставі виконання так завдань, нових розпоряджень. 9342 прийнятий, та закон, про який ми будемо сьогодні говорити, він не повертає 30 тисяч тим, хто не виконує завдання в зоні безпосередньої участі в бойових діях. І тому тут треба обов'язково просто наголосити і пояснити, які ж ці зміни. По-перше, це стосується військовослужбовців, які беруть безпосередню участь у бойових діях або здійснені заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Саме перебуваючи в районах ведення здійснення бойових дій, на тимчасово окупованій території, на території між позиціями сил оборони і позиціями саме держави-агресора, і також вони виконують бойові завдання. Яка це буде винагорода? От вона передбачається, що щомісячна додаткова винагорода буде від 30 до 100 тисяч гривень на умовах, у розмірах та в порядку встановлених урядом. Чому це важливо прояснити? Тобто ми вже по тлумаченню бачимо, що від 30 до 100 тисяч за умови, що вони беруть безпосередню участь у бойових діях, ну і як я вже до цього сказала. Відразу треба обов'язково наголосити, що на умовах, розмірах та в порядку, які визначаються урядом, це в нас була раніше постанова 168, вона також актуальна наразі. Але відразу хочу сказати, що в даному законі при прикінцевих та перехідних положеннях саме суб'єкту владних повноважень Кабінету міністрів було завдання передбачено, що треба вжити заходів щодо оновлення так нормативно-правових актів, саме тому, щоб було зрозуміло, по якій процедурі отримувати ці виплати. Наразі, станом на сьогодні, 168 постанова, внесені зміни не були. Остання редакція, вона від 21.01 цього року. Тому я вважаю, що найближчим часом нас очікує зміна стосовно умов, як буде виплачуватися додаткова винагорода. А скажіть, будь ласка, як щодо тих військовиків, які отримали під час виконання завдання травми, поранення, потрапили в полон, які документи необхідні бійцю для оформлення виплату у випадку там лікування, травмування? Та насправді це дуже важливе питання в умовах саме сьогодення, в умовах контрнаступу, тому що в нас визнають великих поранень наші хлопці, дівчата. Насправді, стосовно поранення, норма закону прямо передбачає, що військовослужбовці, які в зв'язку поранення, це контузія, травма або каліцтво, пов'язане з захистом батьківщини, це дуже важлива умова, перебувають на стаціонарному лікуванні закладах охорони здоров'я, ну або там в числі закордонних також може бути. І включається тут сюди час переміщення з одного закладу охорони в інший, тобто цей час також включається. І або якщо вони в зв'язку з отриманням саме тяжкого поранення перебувають на лікуванні, тобто у відпустці. Вони будуть отримувати 100 тисяч гривень. Ті, хто захоплений в полон, також будуть отримати 100 тисяч гривень, але за умови, що це не є добровільна здача в полон. Ну, тобто норма, в принципі, вона не змінилася, і так воно і передбачається. Але знову, велике таке наголошення на тому, що умова, порядок, знову-таки, буде визначатися кому. Тобто ці зміни нас повинні очікувати. Якщо ми кажемо, дуже велике нововведення, і я вважаю, що це перший крок для покращення нашої правової ситуації, що в зв'язку військовим, які отримали поранення, так, також воно обов'язково пов'язане з захистом батьківщини, але вони визнані ВЛК, військово-лікарською комісією, обмежено придатними,
або непридатними до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, і вони зараховані в розпорядження, дуже часто ми називаємо це виведені поза штат, їм буде виплачуватися грошове забезпечення за останні займаної їх посади в повному обсязі, а якщо вони перебувають поза штатом, так, але правильно сказати, в розпорядженні понад 2 місяці, і до закінчення такого перебування в них буде виплачуватися оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років і додаткова винагорода у розмірі 20 100 гривень. Тобто це таке нововведення, яке, в принципі, до покращення ситуації, тому що, як ви знаєте, це була проблема, що коли людина вводилась поза штат, перебувала довгий час поза штатом, в неї потім не було виплат. Стосовно того, які документи треба для підтвердження того, що була додаткова винагорода, треба відразу зазначити, що додаткова винагорода, якщо ми безпосередньо кажемо за поранення, обов'язково в нас це повинна бути довідка про обставини травми. Це в нас є наказ 260, це про затвердження порядку виплати грошового забезпечення. І в нас є там пункт 11 розділу 34, стосується саме загальної цієї додаткової винагороди. І там чітко прямо вказано, що підстави для видання наказу про виплату додаткової винагороди в розмірі 100 тисяч, ще в нас є саме довідка про обставини травми. Тому це найголовніша умова, щоб вона в нас перебувала. Чому це так важливо? Довідка про обставини травми, На жаль, у нас не дозволяє час, але ми обов'язково повернемося до цієї теми, вона надважлива. Я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Вибачайте, у нас вже закінчується ефірне вікно, нічого не можемо зробити, але дуже вам дякую. До нашого ефіру доєднувалася Алла Белошенко, юристка із громадського об'єднання «Юридична сотня». Дуже дякую вам. На все добре. Дякую вам. На все добре.